Вітання, друже. Мушу я з тобою розставитися надовго. Жаль мені. З тобою звикла ділитися журбою. Повідомо думки, веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді стає. Картина повстає, зібрав з гурточок, проводить речі і співає гука. На клавішах твої гучний, дзвінкий таночок, живе з веселих руках. Та хто це плаче там, в другій хатині? Чиє ридання стримане тяжке? Не сила того крик такій малій дитині, здавало серце почуття гірке. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій, веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстанемося надовго ми з тобою, зостанешся ти в самотіні мій, а я не матиму де діти за журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.